Зараз ми бачимо, робітники комунального підприємства шляхоремонтно-будівельного управління працюють на дорогах міста. Наразі це район Призаводського кола. Вони виконують роботи по тимчасовій ліквідації ямковості на дорогах з використанням відходів від фрезерованої асфальтобетонної суміші. На сьогоднішній день це не є високотехнологічний захід, це, я підкреслюю, лише є захід тимчасовий для того, щоб створити більш-менш зручності для автомобілістів, які пересуваються дорогами міста, і усунути ті пошкодження, які в нас є на дорогах міста на сьогоднішній день. Я підкреслю, що ми використовуємо в цьому процесі відходи асфальтобетонної суміші, яка у нас залишається після фрезерування доріг з минулого року, і не використовуємо гарячу асфальтобетонну суміш. Ви бачите, да, що робітники лише засипають ті ями, які утворились. Цей захід, на жаль, не дає довготривалості та якоїсь якості, але в першу чергу він забезпечує безперешкодний та нормальний спосіб пересування автомобілем дорогами міста. Наприклад, зараз бачите, да, маршрутний транспортний засіб проїжджає, він вже їде не по ямі, а їде вже по більш-менш ровній поверхні, що не впливає на технічний стан автомобіля, не впливає на, ну, так би мовити, комфортність пересування пасажирів цього транспортного засобу. Я вважаю, що на сьогоднішній день є два альтернативні способи підтримання доріг у належному стані. Перший спосіб – це використання і ямковий ремонт з застосуванням нашого рециклеру, де ми використовуємо гарячу асфальтобетонну суміш. Але ми можемо виконувати ці роботи лише при сприятливих погодних умовах, коли нема дощу, коли дорога абсолютно суха, тому що ми повинні дотримуватися технологічного процесу. А процес, про який я зараз вам казав, він дозволяє нам працювати у будь-яку погоду і, ще раз підкреслюю, якось підтримувати в належному стані дороги. Ми будемо його використовувати до початку роботи нашого асфальтобетонного заводу і лише після, мабуть, 1 квітня вже приступимо до нормального технологічного ямкового ремонту з застосуванням гарячої асфальтобетонної суміші.